Вітаю, з вами програма «Тема», я Олена Хорошилова. Сьогодні поговоримо про уроки музики онлайн. І у нас в гостях викладач школи «Шоутайм», тренер з вокалу Анастасія Біткова. Вітаю вас, пані Анастасія. Добрий день. Нарешті технічний прогрес дає свої плоди позитивні. І якщо ми звикли до того, що майстер-класи дають досвідчені педагоги або зірки, або хто може поділитися вже дуже великим досвідом, талантом, то зараз це стало масово. Уроки музики носили масовий характер, і тепер є вже дуже великий пласт інформації, вже можна робити якісь висновки, можете чимось поділитися. Давайте, по-перше, як це виникла взагалі ця ідея займатися музикою онлайн? Так, звичайно, такий метод навчання вже давно був опанований, але це були такі разові уроки, да, коли співаки їздили за кордон і їм потрібна була порада якась вокального тренера, бо в кожного співака є свій вчитель з вокалу. Так? Ми навіть знаємо, в інтернеті є відомий дзвінок, коли Майкл Джексон дзвонив до свого вчителя і він його розспівував. Зараз це доступно кожному, та кожному вчителю з музичної школи, дітсадочки навіть проводять такі дистанційні заняття музикою і іншими уроками. У нас це вимушена міра, звичайно, тому що музикою найкраще займатися один на один з інструментами наяву офлайн, да, з дитиною. Але так як ми попали в таку ситуацію всі, це міри вимушені, ми повинні так працювати. Яка роль батьків? Я знаю, що все ж таки, коли діти займаються музикою, вокал – це трохи така специфічна. Якщо ти не хочеш співати, тебе важко заставити співати. І навіть танцювати можна заставити людину, співати неможливо. Але діти, я знаю, більш охоче співають, ніж опановують, наприклад, якийсь інструмент, там він треба більше якогось такого зусиль. Нарешті наші діти, ми їх схопили, вони тепер так. Це трошки легше. Але трошки є такі технічні якісь завдання. Як взагалі роль батьків в цьому? Так, звертаючись до батьків, хочеться розповісти, що саме вони повинні дітям розповісти, що це не відпочинок, це не канікули. І заняття такі ж самі, так само важливі, як вони ходили до школи, до музичної школи, так само вони повинні ходити по розкладу, навіть виходити онлайн, да, на зв'язок з вчителем. Мінус в тому, що це в них в домашніх вдома, да, відбувається. Вони не розуміють, форма домашня, да, все це має такий емоційний склад, тому батьки повинні розповідати, що це навчання, воно продовжується, це не відпочинок. Це перше. І друга сторона технічна. Звичайно, діти не так гарно можуть технічно з гаджетами, да, себе поводити, але я вас запевняю, що діти дуже швидко все схоплюють, вони вже самі у всьому розбираються, і вже першокласники в мене все самі виходять зі мною на зв'язок, дуже легко. Просто потрібно було приловчитися трошки до цього. Так, а що потрібно? Потрібно якийсь ресурс, якийсь сайт, інтернет. І як це відбувається? І ви спілкуєтесь перед екраном? Да, потрібні гаджети – це телефон, планшет. Так як ми займаємось вокалом, то дуже добре, якщо у дитини є колонки, ось вони нарешті потрібні для занять. Так? І
дякувати, що у кожного першокласника вже є такі колонки, вони можуть самі собі включати, підключати. З моєї сторони теж мені достатньо планшета, телефону, програм такі як Zoom зараз себе гарно показала, ті платформи, на яких потрібно проводити конференції для багатьох людей, так? Не там, де ти один на один спілкуєшся. Гарний інтернет – це запорука гарного уроку, да. Швидкий інтернет, да, і досі, да, і да, може. Це вирішує всі технічні проблеми. Скажіть, будь ласка, ну, діти взагалі-то співаки юні, вони робили свої відеозаписи і викладали ну, там, на Ютуб, да, або да, ще да. кудись. В чому переваги, коли йде спілкування? Є якісь переваги? Да, да. Чи можна так от послухати і по телефону сказати? Чи? Звичайно, велика перевага в тому, що це так званий фідбек від викладача. Да? Я чую якісь недоліки, я можу зупинити, зробити своє зауваження, ми можемо на якомусь моменті зупинитися і крапітливо це співати, відпрацьовувати. Звук дуже гарний, діти думають, що вони можуть десь хитрувати. Ні, все видно, все чутно, треба трошки, я ж кажу, підлаштуватися, і вже за якийсь перший тиждень всі можуть працювати добре. Тому, звичайно, це плюс. Коли в тебе є просто запис уроку, занять, да, від викладача в Ютубі, ти багато не розумієш, особливо початківці. Це вже для дорослих викладачів, о, ти можеш якісь лайфхаки собі подивитися, а для дітей важливо ось ця оборотній зв'язок, фідбек. Да? А скажіть, як використовується інструмент, фортепіано або фонограма, як використовується, чи є якісь ще підходи? Так, да, тут можу такі лайфхаки підсказати, з чим ми столкнулися, да, на початку. Звичайно, звук трошки запаздує, не може бути в реальному часі чи півсекундочки. Це такий технічний момент. Так як ми використовуємо фортепіано, що ми зробили з викладачами, з колегами? Ми записали наші розпівки і відправили дітям, і вони у себе вдома їх включають. Тобто я просто слухаю, як вони розпівуються, якщо мені щось не подобається, я зупиняю, знову ми починаємо. Тобто ця розпівка лунає не з вашого гаджету, а з того, так, у дитини. Так. І тоді я слухаю в реальному часі, бо якщо я включу в себе, буде запаздувати, я не чую дитину. Так, а так я записала на диктофон звичайний в телефоні, зараз всі мають таку можливість. Я записала всі пісні, які мені потрібні дитині. Якщо потрібно, підіграла от на фортепіано, щоб якісь складні місця. Навіть я роблю ось такі майстер-класи, як в Ютубі, для своїх дітей, для своїх учнів. Я знімаю на відео складний момент, я розповідаю, як це технічно потрібно зробити, і відправляю дитині, а з них я буваю, питаю, щоб вони мені домашнє завдання так само записали на відео, так, і батькам дуже подобається, вони бачать, що є домашнє завдання, що, ну, уроки проходять серйозно. А батьки, вони якось втручаються в процес занять? Чи, ну, воно ж так, мабуть, хочеться щось підказати, десь там ще, може? Швиденько. Ви знаєте, навпаки, в цій ситуації батьки хочуть для себе більше часу. І коли є урок з яким викладачем, вони, я так бачу, закривають двері, йдуть займатися своїми справами, бо дійсно у батьків багато справ, їм потрібно подумати про свою роботу і домашні справи, тому ні, ось насамперед. А це хороший момент. Да, так, так, тому що раніше, дійсно, от як ви кажете, вони втручали, і тоді викладач втрачає просто своє лідерство таке. Тут батьки все залишили, все от займатися, як знаєте, бо, ну, багато батьків взагалі не розуміють, як з цим впоратись. Mm-hmm. Да, такий момент. І може є такі недоліки, які можна, ну, як би то, ліквідувати в процесі, а може є такі недоліки, які вже, ну, вони хронічні, вони будуть завжди. Є щось таке в такому процесі? Звичайно, якщо в глобальному плані дивитися, то вокал, да, це мистецтво. І, по першу чергу, ми маємо справу з емоціями, з роботою з емоціями. Коли ми починаємо працювати, ми з дитиною проговорюємо, про що наша пісня, як ми будемо це
почувати. З дитиною ми на різні теми можемо побалакати, да, щоб стати один до одного ближче. Ці моменти ми не можемо, да, зробити онлайн. І тому емоційну сферу ми трошки втрачаємо. Якщо казати про мистецтво, то, звичайно, для митців, для музикантів це трошки сумна така тема, тому що якщо так буде довго продовжуватися, далі продовжується, то ми втрачаємо і театр. Звичайно, оркестри не можуть спілкуватися онлайн, вони повинні зустрічатися, і учень з викладачем, і навіть учень повинен виступати перед публікою, да? Маленькі вокалісти і великі кажуть, що на сцені вони себе почувають гарно, тільки там вони можуть емоції знайти і передати. Тому в цьому плані, звичайно, тут мінус. В технічному плані можна постійно щось відновлювати. Потрібно працювати. Ось багато тепер вчителів зрозуміли, що таке стати блогером. Так, ти повинен собі вдома організувати, ну, професійне якесь пространство. То в тебе повинно бути світло гарне, звук гарний. Ти повинен виглядати гарно. Да? Тобто учням має бути цікаво. Цікаво, ти повинен, звичайно, їх увагу на себе привлікати, дуже, бо вони відволікаються. Мені хотілося запитати, а як взагалі діти до цього ставляться? Я розумію, звичайно, для них це щось новеньке, uh-huh, таке цікаве. Uh-huh, uh-huh. Але як вони, що вони якось вже з вами ділилися своїми? Вони ж можуть там щось сказати, ну, з дитячої безпосередньості, щось якісь свої... свої такі відкриття, думки, вони можуть, і як зворотній зв'язок від дітей, як ви вже відчули? У самих маленьких дітей, от я займаюся, да, із трьох років, їм все подобається. Їм подобається, тому що я роблю для них казку там на екрані, і ще й жива казка, да, ти не просто дивишся на екран мультик якийсь, а я щось роблю, ще в них питаю, і вони повинні зі мною співати. Учні та школи теж їм подобається, їм не потрібно там йти до школи або рано вставати, вони в такому спокійному режимі, а от дорослі вже можуть скаржитися, їм не підходить, да, їм вони кажуть, я хочу, щоб ти мені показав, я не розумію, да, тобто ми більше часу втратимо на урок, це точно, те, що я могла зробити на живому уроці, так, я довше можу розповідати, тому я починаю записувати відео, як я це роблю технічно. А взагалі дітям дуже нравиться. Для них це щось таке казкове. Я бачу, ви принесли такі цікаві речі. А я розумію, це для групових занять. Як відбувається? Це можливо заняття онлайн? Да. Коли нам сповістили, що карантин буде довгим, і ще нам його продовжили, це в мій такий помічник, він дуже гарно, бо діти, да, не можуть... Рота відкриває. Да, рота відкриває. Їм потрібно у нас на артикуляцію спочатку йде робота, він відкриває, і вони так, їм подобається, коли він там щось каже. А от, да, для групових занять ми організували одразу групових занять. Бо... А ще у вас це ксилофон чи металофон? Да, да, це металофон. Розповідаєте і можете щось зіграти на ньому. Да. І розповідаєте. Да, дуже багато батьків казали мені, так, дітям подобається, особливо молодшим, вони чекали ваших уроків. Це дуже приємно і, звичайно, зразу така думка склалася, що потрібно, значить, онлайн проводити заняття, і діти дивляться, знову ж таки, це не просто мультик, а вони бачать своїх друзів. Для них це щось дуже дивне. Вони бачать свого вчителя, своїх друзів, так? Це музичні інструменти. Для таких занять, ну, дуже важливо, щоб інструменти були професійні, да? Тобто не просто з магазинів, бо там є не дуже точні інструменти. Тут важливо от музичний слух. Інтонація тут дуже вірна. Вивірена, так. Тому це дуже важливо для малюків. Якщо мені щось потрібно підіграти, навіть краще, ніж на фортепіано. Там може, да, звук трошки відставати. Ще дуже великий плюс для вокалістів те, що я співаю
співаю без супроводу, да, капельно. От музичні педагоги і всі музиканти скажуть, що це дуже гарний розвиток от для слуху. Якщо ми зупиняємось, якщо там щось технічно у нас не виходить, ми починаємо співати просто капельно, без супроводу. Я співаю якусь фразу, за мною повторює ученик. І так, тим самим ми розвиваємо. А з дітьми молодшого віку ми тільки співаємо майже акапельно. Ну, є записи, є мінусовка. Ось в мене така, це казка, да, відома, теремок. Тут всі відклеюються мої друзі. Це герої, які... Да, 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 вони герої. Це домик у нас тут такий. Ага, він стучить. От хтось постучав, там мишка. Тук-тук-тук, так, і мишка зайшла в домик. Це ми все співаємо. Звичайно, на уроках я їм всім роздаю. У мене для кожного є інструменти. Всім барабанчики, всім мітелефончики. Ну, а вдома ми вже знаходимо, що у кого є. Ложки, значить ложки. У кого немає дерев'яних, звичайні використовують. І барабанчики всі познаходили, ленточки. Ми під класичну музику танцюємо, співаємо. Ну, батьки теж заінтересовані в цьому плані, тому що їм подобаються уроки. І таким чином працюємо. Це в мене для емоцій, да, такий, така тучка. Мажор, мінор ми вивчаємо в такому ігровому варіанті. І їм дуже подобається, якісь казки придумую їм. Анастасія, скажіть, за вашою думкою, в цього, на жаль, наша програма добігає свого завершення. Мені дуже шкода, що це так швидко плинув час. Ну, я хочу, щоб ви сказали, в чому ви бачите перспективу занять онлайн? Вокалу, з вокалу, з музики? Звичайно, для технічної галузі нашого життя, взагалі всіх людей, багато галузей зробили великий крок вперед. Завдяки онлайн-продажам, так, магазинам, ну, дуже багато сфер зробили крок вперед. Так, як ми, да, ще раз повторюсь, так, як ми, митці, да, це мистецтво, яке один на один з людиною, з душою, так, ми маємо працю, роботу, тому на довгий строк це не може відбуватися. Навіть конкурси зараз проводять, молодці педагоги організували ті конкурси, які були на сцені, вони все онлайн організували, але ми розуміємо, що це не дуже чесно. Да? Учень може записати свій виступ, там десь перезаписати, да? Ти не маєш вже в таких емоцій. Тому нам потрібно живе соціальне спілкування. Це правда, тому вимушено ми попрацюємо в цьому напрямі, ми зробимо великий крок. Для що, ну, стосується таких плюсів, багато педагогів можуть записувати свої канали, можуть, ну, на Ютубі, да, робити якісь уроки з тим, з чим вони не могли поділитися з іншими. Плюс в тому, що ти в будь-якому куточку світу можеш зі своїм педагогом попрацювати. І це ж теж насправді розпространяється, тому що багато там людей з-за кордону уїжджають, так, і маленькі діти хочуть спілкуватися там на своїй мові. Це із таких плюсів, да, мінусів. Спасибі, Анастасія, спасибі, що ви до нас сьогодні завітали. Ми вам бажаємо успіху. Дякую. Ми, я сподіваюся, будемо ще зустрічатись, може, за яких інших умов. А я нагадую, що у нас сьогодні в гостях була викладач школи «Шоутайм», тренер з вокалу Анастасія Біткова. І говорили ми про музичні заняття онлайн. Це була програма «Тема». Я Олена Хорошилова. Бережіть себе. Незабаром зустрінемось.